Машинист крану. Кранівник. Промислове та житлове будівництво в Україні потребують постійного вдосконалення засобів механізації будівельних та монтажних робіт. Комплексну механізацію будівельно-монтажних та вантажно-розвантажувальних робіт здійснюють спеціальними машинами. Баштовий кран – один з великої родини кранів, якими керують машиністи. Ще з часів будівництва єгипетських пірамід людина користувалася знаряддями праці, які допомагали їй піднімати значні вантажі на певну висоту. На будівельних майданчиках, цехах підприємств, на причалах і залізничних станціях працюють машиністи різних кранів. Козлових, мостових, баштових. Вибір крану залежить від характеру роботи, яку належить виконувати. Машиністи кранів разом з будівельниками закладають фундаменти, будують житлові, виробничі, громадські будівлі. Крани використовують в усіх галузях народного господарства. Їх застосування у виробничих процесах пов'язано з безперервним рухом. Вони працюють у місцях скупчення людей, що створює небезпеку як для обслуговуючого персоналу, так і для оточуючих. Тому крани належить до джерел підвищеної небезпеки. До обов'язків машиніста належать, крім керування краном, його технічний догляд, змащування механізмів і участь у профілактичному ремонті. Машиніст повинен добре знати будову крану, правила його експлуатації, причини несправності. Робота кранівника вимагає не тільки хорошого зору, окоміру, слуху, а й надійного вестибулярного апарату. Точність подачі вантажу – це основне у роботі машиніста. Оволодіти професією кранівника можна в професійно-технічних училищах та навчально-курсових комбінатах.